З початку 2022 року кількість лісових пожеж зросла у кілька разів. Від січня рятувальники виявили 400 випадків загорянь. Лише за останню добу рятувальники Одеської служби з надзвичайних ситуацій здійснили 65 виїздів на займання сухої рослинності. У ДСНС зазначають, що причини виникнення таких пожеж різні. Частіше їх пов'язують з відсутністю опадів та людською недбалістю. Господарі спалюють суху рослинність, проте не можуть стримувати вогонь, який потім перекидається і на будинки. Вогнеборці закликають людей не підпалювати поля, бо у результаті шкоди зазнає не тільки природа, а й вони самі. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій постійно проводять профілактичні заходи і розмовляють з людьми, пояснюючи, чим небезпечні такі пожежі. Проте, на жаль, нас не завжди чують. Тому рятувальники Одещини звертаються до громадян міста Одеси та Одеської області. Якщо ви не розумієте, якої шкоди ви завдаєте, спалюючи суху рослинність, то пам'ятайте про те, що це заборонено законом.